Шановні хостяни, дорогі закарпатці, шановні мої друзі, ми завершаємо 21 рік. І я вам хочу зазвичай сказати, що він був непростий і складний для кожного громадянина, і в тому числі для мене особисто, як для керівника-очільника Хуської ОТГ. Чому? Тому що ми втілюємо в життя адміністративну реформу, і в цьому році ми практично завершили 100% процес об'єднавчий. На сьогоднішній день наша громада налічує більше 82 тисяч населення, і вона є одною із більших громад у нас у Закарпатті. І в нас було надзвичайно багато викликів, коли ми проводили цю реформу в життя. Я не буду за браком часу зупинятися на них, але я вважаю, що ми її пройшли достойно, пройшли нормально, і ми зможемо сісти за новорічно-різдвяний стіл з чистою совістю і сказати своїм громадянам, своїм землякам, друзям про ту роботу, яку ми здійснили на протязі цього року. Для нас був три серйозні виклики в завершенні цього року, і я хочу їх сказати. Це нам, ми не забезпечували виплату зарплати нашим вчителям, ця сума сягала більше 16 мільйонів, але сьогодні я можу доповісти з усієї відповідальності, що ці гроші нам виділено Кабінетом міністрів, ми ці гроші отримуємо, і за новорічно-різдвяний стіл наші педагоги-вчителі всіх рівнів сядуть з добрим, гарним настроєм. Також вирішено питання у нас по питанню забезпечення теплом, особливо нашої центральної лікарні імені Остапа Петровича Віцинського. Ми 1,5 мільйона отримали, і ми їх закриваємо зараз в цьому плані. Тому це також є нормальне і хороше досягнення. Єдине, що ми не змогли з трьох викликів вирішити, це питання ковіду, але хочу констатувати всіх, хто мене зараз чують і бачать, що ріст по нашій громаді, по нашій центральній лікарні різко зменшується. І я думаю, що новорічні різдвяні свята ми пройдемо гарно, красиво і наскільки зможемо себе зберегти від цієї хвороби. Що ми плануємо на слідуючий рік? На слідуючий рік ми сьогодні затвердили бюджет. Я щиро всім дякую за ці речі, але я хотів би подякувати Богу і подякувати всім нам за ті досягнення, які ми маємо. І я би дуже хотів побажати всім нам, перш за все, доброго, міцного здоров'я. Я би хотів всім нам побажати, щоб все ж таки наступив мир в Україні в слідуючому 22-му році, і щоб наші захисники, наші молоді хлопці не гинули у війні з агресором Росії, щоб ми могли відчути ріст економіки у нашому краї, в Закарпатті, в Україні, щоб ми могли забезпечити більш достойне життя всім нашим громадянам. Тому я щиро всіх вас вітаю, всім вам бажаю добра, здоров'я, Божого благословіння, вашим родинам, витримки, мудрості. І я впевнений в тому, що 22-й рік буде кращий, ніж рік, який йде в історію. Свято вас, дорогі друзі, з Новим роком! Особливо звертаюся з Різдвом Христовим до всіх християн різних конфесій, незалежно хто в який храм відвідує. Це дуже добра справа. І хай Бог береже нас, нашу громаду, наше Закарпаття і нашу Україну. Свято вас, дорогі друзі!